І кінець режиму. І кінець режиму. Сюди, де ми йдемо. Сюди, де ми йдемо. Люди нас питають. Люди нас питають. Хто ми є? Хто ми є? Ми відповідаємо. Ми відповідаємо. Самооборона. Самооборона. Це захист Майдану. Це захист Майдану. Захист України. Захист України. І кінець режиму. І кінець режиму. Сюди, де ми йдемо. Сюди, де ми йдемо. Люди нас питають.